Так, і їздили ми по справах, і був поблизу магазин Фозі. Хто знає, магазин такий є у нас Фозі. Він зараз співпрацює з Сільпо. Як я вже знала, мені дівчина написала, що це, як кажуть, одна контора. І купила там ось такий шампунь. Дивлюсь дівчинку одну по волосю. І, в принципі, вона його рекомендувала. Такий, як бюджетний варіант. Бо шампуні є такі, знаєте, дорогі. А це, в принципі, він коштує 100 гривень, здається, так? Ну, я не скажу, що це такий взагалі бюджетний, бо є ще дешевше, так? Але, в принципі, він з своєю задачею справляється, і тому буду користуватися. Взяла ось такий шампунь, так, і взяла бальзам. Я брала, в попередньому відео показувала такі маленькі пробники корейського шампуня, він дуже мені сподобався, ну просто дуже, але набір той коштує, і шампунь, і кондиціонер 950 гривень, тому поки що буду цими користуватися. Далі взяли ось такі свічки, вони по 20 гривень були. Взяли на всякий випадок 4 таких свічки. Ну, в принципі, ціна була така не дуже кусача, скажімо, хай вони лежать. У мене дуже багато таких свічок є ароматизованих, але і нехай будуть такі. Далі взяла ось таке мило, воно було коштувало 20 гривень, і мені сподобалось, тут написано було антикризисний товар. Ну, це таке, дійсно, криза в країні, і тому купила мило таке. Ну, нехай буде. Я ось, наприклад, є у мене такі, знаєте, рідкі мила для рук, але подобається більше ось такі. Ну, взяла, нехай буде, так? І дуже гарна була акція на каву. Я каву п'ю розчину, а на роботі ми буваємо з дівчатами з аварії. І ця така кава коштувала 300 гривень. Тут 300 грам плюс 100 грам. І виходить 400 грамів. І плюс на неї була ще знижка. Ну, я взяла собі. Якраз у мене кава закінчується, тому нехай мені буде. І ще захотілося салату з капусти. Знаєте, звичайно, такий капусти накришити, додати, смачнути якусь олію, може оливкову. І капуста в нас коштує за кілограм 17,90. Це як молода капуста. І така головка нам вийшла на 24 гривні 70 копійок. Ну, будемо їсти салат капусту. Така невеличка була закупка в Фозі. Ну, чисто-чисто ми їхали поруч і тому заїхали. Всім привіт, рада вас вітати на своєму каналі. Я йду з роботи, відпрацювала, йду в школу за сином. Думали, вагалися, водити його чи не водити, бо у нас не онлайн, а так ми ходимо в школу. Але, по-перше, він дуже хоче ходити в школу. Ну, 9 клас, дорослий хлопчик, вибирає сам. Ну, він хоче ходити в школу. Так, а по-друге, в принципі, там є укриття, вони в укритті, коли є тривоги. Але, звісно, як любій мамі, я переживаю, як люба мама, я переживаю за нього. І думаю, коли ці масові атаки, що все там було добре. О, зараз, може, зайдемо ще в АТБ, подивимося, бо там є великі знижки. І потім поділюся своєю закупкою з вами. Так, іду я додому з АТБ. Заходила я в АТБ, але там нічого не купила, тому що дуже багато народу, хліба не було. Ну, я вже не стала чекати там це. Ваню я не забрала, бо в них контрольна робота по математиці. І вчителька, ну, попросила, хто може лишитися, то й лишайтеся. Ну, щоб там потім розібрати ту контрольну роботу, то він лишився, так? Він, в принципі, так, ну, любить математику, ну, хай лишається, буду його чекати вдома. Потім я пішла в фору, нічого не взяла, взяла булочки, пару булочок з повидлом, і все. Так, і молоко взяла, і ще взяла молоко. Ось такого нічого не взяла, іду додому. В принципі, у нас додому, вдома світло повинно бути. Ральф не хоче йти на вулицю, там Кузя. Ральф, пішли гуляти. Йдемо гуляти, пішли. Пішли гуляти, йдемо на вулицю, йдемо. Подзвонила дочка, вона встигає забрати Ваню, тому після контрольної роботи, у Вані контрольна робота, так, вона його забере. Я з Ральфом погуляла і будемо зараз, напевно, дочекаємося їх і будемо вже заходити до хати. У нас погода, в принципі, така нормальна, але такий вітер не дуже приємний.
Я прийшла додому вже, Ваню я забрала, з Ральфом погуляла. І сьогодні на роботі подивилася TikTok. У нас на роботі було світло і був інтернет, це дуже-дуже круто. Так, а подивилась в TikTok-і, як використовують наразі ці рибки. І я подивилась, думаю, стоп, я ж теж купила свічки ось такі. І прийшла додому, і дійсно вона, бачите, стала дуже гарно, стоїть дуже гарно. О, цей такий сервіс мені залишився в подарунок на пам'ять від нашої мами, ну, від чоловікової мами, моєї свекрухи. Зрозуміла, для чого цей набір. Взагалі, я не розуміла, як з таких, ну, це рюмочки, як можна пити. А ось свічки дуже-дуже гарно стають. А в таку велику рибку можна поставити велику свічку. У мене їх 4, а рибок 6. Треба докупити ще 2 свічки і буде ось такий набір. І можна купити ще велику. Я представляю, як це все запалити. Це дуже-дуже буде гарно. То TikTok, знаєте, така річ. Там дуже багато корисної інформації. Є дійсно корисна інформація, є некорисна. Але я ось таку корисну інформацію собі взяла таку на примітку, скажімо так. Такі я взяла булочки-малятко з повидлом. Дуже-дуже любить мене дочка і син з повидлом. Ваня любить різні смаки, а дочка тільки з повидлом. І взяла ось таке рослинне масло. Так як починається піст, дивлюся, воно мені підійде. Таке масло коштує 48 гривень. Ну, в принципі, така ціна не дуже така бюджетна, але купила собі це. Мені це, ну, надовго дуже вистачить. Тому, хто, ну, тримає піст, кому це актуально, можете звернути увагу в це, я купила в Форі. І сьогодні будемо готувати вафлі на моїй кухні. Вафлі я буду пекти ось такій старенькій моїй вафельниці. Я її брала в АТБ. Вона вже така, знаєте, старенька, але добре пропікає. Нічого не можу сказати за нею. Мені вона подобається. Тому будемо пекти в ній, так? І для цього нам рецепту потрібні такі прості інгредієнти, які є у кожній господині. Ви знаєте, я дуже довго шукала собі цей рецепт, і я вже печу, ну, давно на ньому, і він мені, в принципі, подобається. Є дуже багато з творогом рецепти, але цей мені ось найкраще мені підходить. Кожна господиня підстраюється під свою сім'ю, під свої смаки. Ділюся цим рецептом з вами, а ви можете його спробувати і, може, він вам підійде. Для цього рецепту мені потрібно 2 курячих яйця, 150 грам вершкового масла, 150 мл молока, 120 грам цукру, 1 чайна ложка розпушувача тіста. Я додам ще ванільний цукор, можна його не додавати, можна додати ванілін, то як за смаком. Так? І треба борошно треба дивитися, щоб тісто вийшло як густа сметана. Будемо готувати. Я його розплавлю в мікроволновій печі, ну, воно так краще, мені здається, подружиться з цими інгредієнтами. Але можна брати кімнатної температури, мені подобається, коли з мікроволновки. Таке тісто в мене вийшло, бачите, воно таке гладеньке, легке таке, не забите мукою, але таке як густе, як сметана. Воно ще постоє хвилин 10-15 і буду випікати вафлі. І так, будемо дивитися. Так, перший раз, як я от кладу тісто, я не знаю, скільки класти тіста, а потім я вже пристосовуюсь і вже вафелька виходить дуже гарно. Можна обсмажувати дуже зажаристі, такі, знаєте, робити, а можна не дуже. Діти в мене полюбляють такі, знаєте, дуже такі засмажені, а я ось полюбляю такі, ну, трохи. Тому спочатку ось такі спекла, а зараз буде вже добре засмажувати.